Всіх вітаю, народ, просто реально крутизна штука. До речі, я в прапорі, знову ж таки. Це так званий буферлес карабін, тобто в нього немає довгої труби з буфером всередині. І він може працювати от в такому вигляді. Ну, тут же трошки змінили, тому що та версія, яка заїхала зразу, була в магазин, тут стояла просто задня частина, можна сказати, по суті, від арки. Арки тут лежать, я спробую ловер поставити, зараз ми просто подивимося, що це таке. Сюди поставили від МЄ з Харкова складаний адаптер під арочну трубу. І поставили глушник, тому що в складаному вигляді він не проходить по вимогам, не може бути проданий. Але річ доволі цікава, я забув сказати, що це таке. Це Foxconn, карабін Foxconn ARAK-21, XRS 12,5 дюймів, до речі. Ось на ловері тут написано Foxconn Firearms. А ви, мабуть, тут бачили, що тут написано Foxconn на борту. І дивіться, який прикол. Ой, шеф, а я вас віжу. Аналогічно. Ой, шеф, а я вас віжу. Аналогічно. Прикольна штука, це, ну, як сказати. Зворотня пружина тут в апорі, звичайно, стоїть. Ви можете звернути увагу, що він вищий, ніж у звичайної R15. І, звичайно, це газ-пістонна система. Зараз я спробую його трошки відкрити, подивимось. Можете звернути також увагу, що тут є болти через тіло самого апора. Це тому, що всередині є направляючі сталеві, по яким затвор бігає. Ну і, звичайно ж, так як є такий цікавий отвір тут всередині, то зрозуміло, що тут можна перекидати личину затвора, викид гільз справа наліво дуже швидко. Тобто, ну, я зараз спробую відкрити, подивимося. Єдине, що мені не подобається, теж зверніть увагу, планки Пікатіні прикручені на цівку. Це мені нагадує той самий Чезет Бренд 2, у якого планки прикручені по бокам, знизу. Могли цівку нормально зробити під імлок, чесно кажучи. Нижня частина тут просто цівки прикручується на гвинтах, тому що, теж якщо звернете увагу, тут апер, він переходить в цівку плавно. Тобто це все один шматок здоровенний алюмінію, і я не дивуюсь, чого тут така ціна в результаті. Ну, по-перше, це така своєрідна система сама по собі. По-друге, що тут дуже багато цих всіх елементів. Тут ловер теж свій доволі такий цікавий. Зроблені виборки, трошки чимось нагадує, як же вони називались, блін, забув, вилетіло з голови. Ну, коротше, цікаві такі були. Edge, як же, блін, просто реально вилетіло з голови, вже втомився. Цікава штука, це все алюмінієве, єдине, чесно кажучи, от в цьому районі доволі ажурна конструкція. Тоненька ця перемичка, і це доволі, ну, так. Зверніть увагу, ці відбивачі гільз, от так, можливо, воно не видно, але от це що з цього боку, на ньому реально видно, що це 3D-друк, тобто надруковано на принтері, можливо, це вже тут робили, чи було воно, чи не було зразу, або зрізано так, але, ну, видно, що такі шари, якби є, як при додруці йдуть. Звичайно, затворна затримка, важкість затворної затримки від R15. Селектор запобіжник під 45, класна штука. Кнопка викиду, на жаль, звичайно. Тобто, ну, сюди проситься повний амбідекстер. Вже якщо ви почали робити викид гільз направо-наліво, то зробіть же ви вже всі контроли, щоб вони були справа-зліва, щоб вони дублювали. Кажуть, що не всі це полюбляють, але, ну, чесно кажучи, це, ну, великим плюсом би було. Фурнітура, я не знаю, який був до цього, здається, от, якщо на сайті подивитись, там ще фотка. Ну, можливо, то фотка не того, який заїхав, а просто взяли фото з сайту, тому що там ще стояв навіть не приклад, а спеціально цей упор, що американці в себе юзають, тобто він такий, що на руку надягається і пристібається, якби липучкою, ремнем з липучкою. На фото такий був. Не було, до речі, глушника, ствол був короткий, 12,5, тут 12,5, це неінтегрований глушник. Ну і регулятор в газблоці. Так, він. А скільки тут в нього положень, цікаво. Одне положення, друге, а далі крутиться чи ні?
Ну, якось його треба розбирати. От мені ще цікаво, чи розбирається він. Можливо, треба викручувати болти, щоб зняти нижню частину, потім зняти ствол. Тобто ствол тут не швидкоз'ємний, на жаль. А ця камера мене задовбала, виключається весь час. Ну що ж, давайте спробуємо відкрити і подивимося, що всередині. Монетизація, я все одно на Ютубі не дочекаюсь. Тому по можливості, ну, якщо вам не важко, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки під відео, щоб хоч якось мені компенсувати те, що не буде монетизації на таких відео, де я відкриваю. Хтось там казав мені, що я боюсь там показувати такі речі на Ютубі. Ні, я не боюсь, просто Ютуб там жаху був нагнав, і в принципі в мене вже канал видаляли, тому особливо. Та ніхто, мабуть, і плакати не буде, якщо в мене його знову видалять. Навпаки, дехто тільки порадіє. Звичайний ОСМ, Лідар 15, звичайний, як я сказав, важіль залізотворної затримки. Але тут м'яса вистачає, куди можна це було поставити амбідекстерність різну і таке інше. Звернете увагу, тут, до речі, такі напливи, приблизно як у Сіга зроблені. То я зараз поміряю, чи підійде все-таки Лідар 15 ловер, тому що він буде трошки виглядати, ну, не зовсім прикольно. По-перше, задня частина не така, де є різьба під те, щоб кріпилась труба, щоб він не складався. Я, чесно кажучи, не знаю, хто це придумав, зробити цей адаптер, щоб він складався, в результаті він не потрапляє в свої параметри. Так би труба була не складна, заштифтували приклади, все нормально. Це, можливо, під когось складається зараз карабін, щоб такий красивий був, складаний, щоб було класно, як то кажуть. І оці напливи на ловері, бачите, вони трошки ширшим роблять цю частину, у R15 воно не таке. Передня частина, в принципі, схожа. Видно, що це навіть не штампований, це суто так званий міліт ловер, тобто випиляний на ЧПУ. Звичайно, це буде дорого. Тригер гвар тут заодно не поміняєш. Зроблені якби полегшення, і щоб там кров капала гарно в оці отвори, якщо палець відірвало. Ну таке. 45, я вже сказав, двосторонній запобіжник, оце єдине, що прапорець запобіжника, вірніше. 45, він амбідекстерний і викид гільз. І це фактично все. Так, про рукоятку я казав, B5 рукоятка, приклад інший, ну такий стіплінг гарний, заводський. Рукоятка прикольна, але я люблю з бівертейлом. Тут жопка коротка у цього ловера, то тут би гарно був рукоятка з бівертейлом, а так, бачите, рука все-таки висить, а так її вкладувати. І в результаті дуже багато пальця сюди потрапляє, і все, і ти тиснеш середньою фалангою. В результаті будеш здюргувати там, коротше, стріляти буде ним незручно. Ну що, перейдемо до апора, подивимося, що тут по затвору. У затворі, звичайно, тут треба витягнути цю задню частину. Не знаю, чи вийде вона так. Трошки видавлюється. Бачите, я забув був зняти затворні затримки. Коли я відкрив апер, то затвор повернувся назад. Звичайно, він на затримці стояв. Тут закладна спеціальна, до речі, вухо не алюмінієве, а сталеве. І, скоріш за все, от в цій частині і тримається сам ствол. Так. А чим би мені видавити цю штуку, щоб витягнути затвор? Вона видавлюється тільки в один бік. От. І це я не підготувався, як завжди, щоб показати вам щось. Пін тут, до речі, фіксується приблизно. Тут є ззаду вставочка така, як у R15. Пін теж тримається, тільки тут третій пін в результаті на самому апері. Направляюча пружини, рот так званий, задня частина, яка заходить в апер, тримає отвір відповідно для піна, і затвор іде сюди. Затвор ми витягуємо і бачимо, що йоханий бабай, а це так званий довгий пістон. Коротше, це калаш. Недаремно воно називається, як там, рак, арка і ака, тому арак. Ну, це я так думаю, насправді хто його знає, як воно називається. Так, трохи має люфт одна частина, це цільний. Сюди всередину заходить пружина, далі це просто тіло поршня. Поршень невеличкий, і на поршні, ой-ой-ой.
Тут аж два поршневих кільця на самому поршні. Це вам не калаш. Тут є поршневі кільця, і це, ну, як на мене, це фігово. Тому що, ну, де є такі кільця, самі знаєте, що вони можуть залягти, і фіг ви їх де знайдете, такі маленькі. Це навіть не від арки кільця. Сам болт дуже схожий на арочний, у всякому випадку. А скільки в нього тут на 1, 2, 3, 6, тут 8. 8 бойових упорів, між ними, а не так, як у арки, на один із упорів, стоїть ежектор і два екстрактора всередині, до речі. Ударник ось тут на піні, і, мабуть, пін можна навіть видалити. Воно все тут в один із якихось боків видвигається. Тут ось всередині копірний штифт на личині. Ну і сама направляюча, в яку заходить пружину, і, по суті, це направляюча і пістон. Він заштифтований пружинною віссю, але трошки має люфт. Типу змальовували з калаша. Невеликий тут зроблений такий виступ для поліпшення жорсткості самої конструкції. Ну і направляючи самого затвора. До речі, затвор не дуже важкий. І переставляється він, щоб зробити викид справа наліво або зліва направо. Тобто витягується пін, видушується. Витягується, звичайно, сам ударник. І просто перекручується личина на інший бік, і копірний штифт вставляється з іншого боку. Копірний штифт, звісно ж, тримається на ударнику. Тому та конструкція розбирається, я далі просто не буду розбирати. Тут теж зроблений барел екстеншн, в який заходить і закриваються бойові опори з самої личини затвору. Ну і ствол, мабуть, ось написано на ньому Foscon чи Fascon. І газблок, дивіться, де тут ось яка довжиною трубка йде до самого газблоку. А тут регулятор, а тут шматок трубки, в який бігає сам поршень. Рукоятка складана, до речі, і трошки підпружинена, і це класно, що підпружинена. Наприклад, у того ж грандпавера там не підпружинена. Її можна переставити на правий або на лівий бік. О, третю детальку знайшов, яка являється амбідекстерною. От тільки мені цікаво, його треба витягнути спочатку, щоб перевернути, чи все-таки можна якось... Ні, тут такий механізм, що можна притиснути на цю підпружинену гніток, було в Радянському Союзі, казали. А в цьому, як ретейнер, по-моєму, називається у американців, от, треба його втиснути, витягнеться сама рукоятка, перекинути її на правий бік і таким чином буде. Але мені подобається зліва спереду, тому сенсу я не бачу перекидати. Це взагалі моя улюблена система. Чому на арці такого немає, я не знаю. От, чесно кажучи, дуже схожа система R18, до речі. Foxconn, мабуть, ну, по-своєму просто переробили всю цю систему. Але прикол в тому, що R18 теж по подібному принципу зроблена, але там, я не пам'ятаю, до речі, у них, чи є в них газові кільця на поршні. От цього я не пам'ятаю. Але у них зроблена рукоятка. Ну, по-перше, R18, вона повністю штампована. Це, як, скажімо так, не онука, ще син тих же самих німецьких штурмових гвинтівок Другої світової війни. Штамповка R18 для полегшення і спрощення технологічних процесів. Але рукоятка там в затвор була втикнута, і вона була з правого боку, як у калаша. Так, її можна було знімати, але, ну, то виглядало якось. І правильно було б туди робити отак рукоятку все-таки на лівий бік. Деякі компанії зараз перероблюють такі варіанти, тобто вони... Ось вам один із прикладів, але це вже так доволі суттєво відрізняється від R18, тому такі нюанси. Все, спробую тепер зібрати все назад, як воно було. Так. А тут тепер треба знати, в якому положенні повинен бути личина затвора. Вона повинна бути висунута чи... Вперед максимально, чи трішки все-таки складена назад. Щось тут не заходить. Тут
поршнем треба потрапить в трубку. Ага, бачите, верх ногами не можна його складати, треба, щоб отак він був. Таким чином, і продавити поршневі кільця, щоб воно зайшло всередину. Тепер ми допихуємо тут затвор вперед, закривається личина, і пружину ставимо назад, тут якийсь подовжувач пружини, чи що це таке, стоїть не дуже зрозуміло. Швиденько завершу, виявляється, що не повністю я зібрав його, і виробилась моя основна камера, тому я трішки спробую розказати. Задня частина, затворна рама з поршнем, вставляється її тільки в такому положенні. Не можна повертати на спину, тому що поршень упирається і починаються проблеми. Тому треба в такому положенні. Вставляємо поршень, заганяємо поршневі кільця в трубку, ставимо затвор ззаду і закриваємо цією частиною, потім закриваємо пін. Без піна навіть вона зачіпляється, все тримається, закриваємо і таке інше. Я, до речі, показував, що примірював сюди на ловер, все стає, але, на жаль, місце закінчилось на телефоні. HM Raider M556. Давайте від нього спробую зараз поставити ловер. І ми побачимо, чи стає цей апор. Наприклад, якщо апор завести окремо, чи буде сенс його завозити, бо я вже питання задавав, коли дізнався, що такі штуки будуть заїжджати. Так, він стає. Він стає, а ви зверніть увагу, як воно все трошки всрато виглядає. Тому що на цьому, як я казав, ловері є такі більш широкі виступи, які виходять плавно сюди. А на такому звичайному арочному ловері такого немає. Ну, про всрати я, звичайно, пожартував, тому що лінії доволі строгі і з одного боку і непогано навіть виглядає. Тому не буде. Далі продовжувати. Якщо вам цікаво, ви напишіть. Гвинтівка ще не продана, вона на пресертифікації буде, тому що от деякі зміни внесені. Якщо вам цікаво, я спробую ще тоді підзняти. І на це у вас буде час, щоб задати свої питання, що ви хотіли, щоб я вам показав. Все, дякую за увагу, коментарі пишіть, підписуйтесь, таке інше. Бувайте. Нічого не розумію. І молнія.